Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 17:30 презентуватимуть соціальний проєкт «Ти зможеш». Це серія мотиваційних відеороликів, історії про шістьох людей, які досягли успіху. Повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ірина Тимків. Захід відбудеться в Українському домі «Перемога». Проект мотиваційний, проект про дуже різних людей з різними історіями, але всіх їх об'єднує одне. Був момент, коли у цих людей спробували розтоптати їхню мрію, спробували різні проблеми з здоров'ям або проблеми особистого життя, десь похитнути їхню віру в себе. І це ті люди, які змогли акумулювати всі свої зусилля і досягти своїх цілей. Зараз це успішні бізнесмени, люди, які реалізували себе у творчості. Це і відома художниця Оксана Танасів, і співзасновник продюсерського центру у Києві. Це люди, які всупереч певним проблемам із здоров'ям зараз працюють із дітками і досить позитивно теж працюють на благо нашого міста. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку, соціального статусу, які досягли успіху, повідомила Ірина Тимків. Британський співак українського походження Павло Гунька взяв участь у концерті «З темряви до світла. Мистецька пісня. Опера в мініатюрі». Він відбувся у Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка. У концерті задіяли 8 оперних співаків зі Львова, Івано-Франківська і Тернополя. Вони – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня», у рамках якого на студії «Glenn Gould Studio» здійснюють записи творів українських композиторів. Започаткував проєкт Павло Гунька у 2004 році. Репетицію концерту в Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка проводить Павло Гунька. Соломія Городецька – випускниця Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Працює у Галицькому академічному камерному хорі. Розповідає, які музичні твори буде сьогодні виконувати. Перший твір – це вечірня пісня Кирила Стеценка, а наступний – Стефанії Туркевич, «Емігрантська елегія». Павло радить нам, допомагає, щоб ми не просто виконували красиві мелодії, щоб ми не милувались голосом, а щоб ми думали перш за все, щоб ми думали про те, що ми співаємо, щоб ми емоційно переживали ті миті. Соліст Тернопільської філармонії Вадим Дарчук – один з ініціаторів проведення концерту. Ми тут працюємо, ми тут живемо і трошки болимо за наше місто і, власне, за той підхід до культури. Ми маємо шанувати власне своє. 4 місяці тому ми проходили вже цей концерт і давали його у Львові, а зараз я бачу, що всі учасники вийшли на якийсь новий рівень розуміння того все, на новий рівень виконання. Особисто я буду виконувати романс Лисенка на слова Шевченка «Ревета стогне Дніпр широкий», котрий я знаю ще з юних пір, коли я вчився ще сам в музичному коледжі в Тернопільському. І от, власне, що за допомогою Павла і за допомогою цих занять я відкрив для себе зовсім інший вимір виконання того романсу. Павло Гунька каже, у програмі концерту понад 20 пісенних творів українських композиторів. Виконавці – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня». Ми афішу дали на інтернет, і вони зголосилися. І вони прослуховування перейшли, і я вибрав 8 з 25. В Торонто ми записали вже 411 пісень, деякі тут записали вже, і залишилося ще 700. І маємо надію, що на другий рік почнемо записувати тут в Львові по 150 на рік, і за 5 років ми скінчимо цей проект, щоб 1100 пісень наших найвитадніших композиторів були записані і більше не були забуті. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Ініціатори проведення такого концерту – виконавці з Тернополя Вадим Дарчук та Володимир Шагай, засновник міжнародного проєкту української мистецької пісні Павло Гунька, Тернопільський музичний коледж і благодійний фонд «Соломія». Павло Гунька – британський оперний співак українського походження, бас-баритон. У його репертуарі головні ролі в операх «Воцик і Лулу», Альбана Берга, «Макбет і Фальстаф» Джузеппе Верді, «Фіделіо» Людвіга Бетховена та інших. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 19 до 21 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.